8 років тому вони зустрілись на літній турбазі. На одному з вечорів Валентин Федорович закружляв Людмилу Ізраїлівну в танці. Кажуть, з тих пір майже не розлучались. Зазванювались, телефонами обмінялися. Дзвонили один одному, і чим далі, все більш подобались один одному. Танцювали разом, розмовляли, гуляли. Як зазвичай нормальні люди, які подобаються один одному. Вона красива, енергійна, весела жінка з багатьма чеснотами, розповідає про наречену Валентин Корінський. Людмила Бабенко відповідає, зустріла того, про якого мріяла. Мені просто пощастило в житті. Нехай це пізній шлюб, але пощастило. Дуже турботливий і дуже добрий. Сьогодні Валентин і Людмила запланували для себе цікавий день. А для рідних, які зійдуться ввечері вдома після роботи, їхня реєстрація шлюбу буде сюрпризом. Проте приємним, запевняють обоє. Всі так давно чекали на цю подію. Рівно місяць тому Олена Ельтерман засвідчила шлюб онука цієї пари золотого віку. В той же день Валентин і Людмила ухвалили на двох одне доленосне рішення. Начальниця відділу реєстрації телефоном запропонувала прискорити подію. Наречена замислилась, за трошечки хвилин 10-15 зателефонувала і сказала, мій наречений хоче раніше, дуже хоче. Тому що ми знаємо з вами, що в умовах військового стану на території України відділи наші мають право скорочувати місячний термін і реєструвати шлюб раніше. І ось така краса сьогодні у вигляді такої гідної пари прийшла до нас і зареєструвала їх шлюб. З початку року у Криворізькому відділі державної реєстрації цивільних станів на рушник стали майже 230 пар. Наречені такого поважного віку – велика рідкість, розповідає Олена Ельтерман. Це завжди справжні почуття, зрілі стосунки та надзвичайна аура ніжності один до одного, яка поширюється на усіх свідків весілля. Я побажала б, аби не думали про вік. Це головне. І були щасливі. Тому що багатьох вік лякає, а нас не злякав. У нас ціль – до 100 років і не менше. Ціль – до 100 років і не менше. Тетяна Васильєва, Єлизавета Гусак. Цей день.